Українські дипломати в ООН закликали РФ відмовитися від логіки війни. Врятувати ліс. Спецоперацію проти чорних лісорубів провели волинські правоохоронці. Та історичний день для SpaceX. Приватна компанія уперше запустить людей у космос. В ефірі новини із першими підсумками дня у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Один український військовий загинув минулої доби на Донбасі. 24-річний Віталій Лімборський помер від кульового поранення, якого зазнав у результаті ворожого обстрілу на Донецькому напрямі, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Також штаб уточнив, що протягом доби бойовики порушили режим тиші 6 разів. Під ворожий вогонь потрапили оборонці Водяного, Новомихайлівки, Новотроїцького, Пищевика та Мар'їнки. Сьогодні зранку російські найманці поновили обстріли на Донецькому напрямі. З гранатометів атакували наші позиції в районі Новотроїцького. На загибель українського військовика на Донбасі вже відреагували наші дипломати в ООН. Постійне представництво України про організації закликало Росію припинити постійні обстріли та, цитую, «відмовитися від насильства та логіки війни». Українські представники в ООН наголосили, Кремль має виконувати свої зобов'язання щодо мирного врегулювання ситуації на Донбасі відповідно до погоджених результатів саміту Нормандської четвірки у Парижі та згідно з Мінськими угодами. 420 людей одужали в Україні від COVID-19 минулої доби. Нових випадків – 321. Про це на брифінгу повідомив очільник МОЗ Максим Степанов. Тож, уже другий день поспіль нових хворих менше, ніж тих, хто одужав. Найбільше нових випадків зафіксовано у Чернівецькій та Рівненській областях та Києві. На тепер лабораторно підтверджено понад 22 тисячі діагнозів COVID-19. Одужали майже 8 тисяч людей. 658 померли. У МОЗі також нагадали, що нині українці можуть виїхати за кордон на автівках. Щодо авіасполучення, то ще слід зачекати. Україна може відновити пасажирське авіасполучення з 15 червня у рамках послаблення карантину. Про це заявили у Міністерстві охорони здоров'я. Зазначається, що пасажири, які прибуватимуть повітряним транспортом до країни, мають бути на самоізоляції протягом 14 днів. Наразі за межі України дозволені поїздки лише автотранспортом. Відсьогодні відкриваються каси із продажу квитків та відновлений онлайн-продаж на залізничні перевезення. Курсування поїздів відновиться за повідомленням «Укрзалізниці» із 1 червня. На початку відкриють маршрути «Інтерсіті Плюс» до Харкова, Одеси, Константинівки та Кривого Рогу. Також відновлюють рух 9 нічних потягів, зокрема до Лисичанська та Маріуполя. Подорожувати пасажири зможуть лише за умов дотримання санітарних заходів, зокрема при наявності маски. Через пилові бурі у квітні річне виробництво цукру в Україні скоротиться на 15%. Аномальні весняні погодні умови призвели до видування ґрунту із ранніми посівами цукрового буряка. Багатьом фермерам навіть не допомогло пересівання площ. Найбільше постраждали аграрії Тернопільської, Харківської та Кіровоградської областей. В Національній асоціації «Укрцукор» зазначили, загальні втрати не позначаться на продовольчій безпеці держави. Майбутнього врожаю має вистачити на задоволення потреб українців. Виробництво цукру в країні прогнозується на рівні більше 1 мільйона тонн. Від початку запровадження карантину на роботу влаштувалися 80 тисяч українців. Такі дані наводить Державний центр зайнятості. Абсолютна більшість співвітчизників, за твердженнями чиновників, працює зараз в агросекторі. Частка працевлаштованих становить там 70% від отриманих вакансій. За наявними офіційними даними центру зайнятості, нині зафіксовано вже понад 500 000 безробітних українців. Геннадій Вівденко, новини, телеканал «Інтер». І повернімося до теми авіасполучення тепер уже в масштабах Європи. Медична маска як пропуск у літак. Старий світ готується відкрити кордони, а відповідно і збільшити кількість авіарейсів. Якими ж будуть нові правила для авіаперевізників та пасажирів, розкаже Тетяна Логунова. Ласкаво просимо на борт, візьміть маску. Так тепер вітають пасажирів однієї з європейських авіакомпаній. Засоби індивідуального захисту стюардеси видають при посадці у літак і стежать, щоб гості їх надягли. У масках і увесь екіпаж разом із пілотами. Очевидно, що вимога носити на борту маски дуже правильна. Ми роздаємо їх безкоштовно, як тільки почалася пандемія.
Салон тепер не просто прибирають, а дезінфікують після кожного польоту. Усе обробляють спеціальним аерозолем, який вбиває коронавірус. Секрет цього продукту – так звана нанокапсуляція. Головний активний інгредієнт міститься у крихітних капсулах, які виділяють речовину протягом тривалого періоду. Тобто вона довше залишається у повітрі і увесь цей час знищує молекули патогена. Поки що авіакомпаніям вдається і розсаджувати пасажирів подалі один від одного. Люди літають рідше і в салонах багато вільних місць. Втім, незабаром ситуація може змінитися. У кінці червня, на початку липня кількість перельотів, а відповідно і пасажирів, значно збільшиться. Країни ЄС готуються відкривати кордони та приймати туристів. Тож Європейська агенція з авіабезпеки узгодила правила, яких мають дотримуватися перевізники в часи пандемії. На борту усі мають бути в масках, причому не в саморобних, а в сертифікованих медичних. А от залишати між пасажирами вільні місця або навіть порожні ряди агенція не зобов'язує, а лише рекомендує, якщо це дозволяє заповненість рейсу. Для авіаперевізників це хороша новина, адже піднімати у небо напівпорожні літаки їм було б невигідно. Економічні наслідки від збереження вільних місць були б катастрофічними. Авіакомпаніям довелося б підняти ціни на квитки від 50 до 100%. Інфекціоністів турбує інше. Ряд авторитетних німецьких та американських фахівців вже заявили, у повному літаку, коли пасажири сидять у притул, ризик зараження значно вищий. Вони рекомендують два варіанти. Все ж зобов'язати авіакомпанії розсаджувати людей на максимально можливій відстані. Або видавати пасажирам засоби індивідуального убезпечення з високим ступенем захисту на кшталт респіраторів. Тетяна Лугнович, Слав Фролов, новини Європейські. Бюро телеканалу «Інтер». Ну і щодо поступового скасування карантинних обмежень, світовим лідером з полегшення режиму на сьогодні залишається Європа. Які саме країни вже відкрили свої кордони та де повертаються до звичного життя, дивіться в огляді від моїх колег. Данія відкриває кордони для закоханих. Пари, яких розлучив карантин, нарешті зможуть воз'єднатися. Щоправда, спочатку треба буде довести серйозність стосунків. Для цього підійдуть спільні фотографії чи онлайн-переписка. Спеціальна програма з перетину кордону дійсна для жителів Фінляндії, Ісландії, Німеччини, Норвегії і Швеції. Угорщина, Чехія та Словаччина розблоковують внутрішні кордони. Громадяни цих трьох країн зможуть вільно переміщуватися в їхніх межах. Але за умови, що повернуться на батьківщину протягом 2 діб. Інакше доведеться здавати тест на коронавірус та усамітнюватися на домашньому карантині. А от громадяни усіх інших країн в'їзд до Угорщини, Чехії та Словаччини досі заборонений. У Болгарії бари, кафе та ресторани запрацюють наповну. Вже з понеділка відвідувачам можна буде посидіти всередині, а не лише на літніх терасах. Також повертаються до роботи театри. Уряд дозволив проведення культурних та розважальних заходів. А вже за місяць в країні сподіваються розпочати туристичний сезон. Польща скасовує масковий режим та дозволяє масові зібрання. Щоправда, пов'язки стають необов'язковими лише на вулиці. Закривати обличчя доведеться у приміщеннях, де неможливо дотримуватися безпечної дистанції. Також із п'ятниці знімають обмеження щодо кількості людей у церквах, магазинах та ресторанах. І будуть дозволені масові зібрання до 150 осіб. Але двохметрова дистанція залишається обов'язковою. Уряд Німеччини назвав 3 причини успішної боротьби з коронавірусом в країні. Це добре профінансована система охорони здоров'я, велика кількість лабораторій для тестування, а також час для підготовки до пандемії. Про це заявив міністр охорони здоров'я країни Єнс Шпан. Він відзначив, що у Німеччині відсоток тяжких випадків та смертей набагато нижчий, аніж в інших країнах. Ну і далі не про вірус. Сполучені Штати планують нові санкції проти російського газогону «Північний потік-2». Про це заявив посол США у Німеччині. Оглядачі припускають, що обмеження зачеплять фірми, які обслуговують трубу, а також покупців газу з РФ. Нагадаю, що боротьбу з газогоном, який загрожує енергетичній безпеці Європи, США розпочали ще торік. Тоді запровадили обмеження проти компаній, які будують російську трубу. І більшість підрядників швидко зреклися проблемного об'єкта. А у США протести проти свавілля поліцейських. За ворушеннями завершилася демонстрація у Міннеаполісі, де днями під час затримання загинув темношкірий мітингувальник.
На відеозаписі видно, як білий поліцейський застосував проти нього удушливий прийом, наступивши коліном на шию. У поліції зазначили, що померлий мав проблеми зі здоров'ям. Усіх учасників скандального затримання звільнили. Триває розслідування. Ну, а тепер до українських реалій. Справу про зґвалтування та катування у Кагарлицькому відділку поліції розгляне Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності на позачерговому закритому засіданні 1 червня. Запросять також керівництво Нацполіції та Державного бюро розслідувань. Нагадаю, напередодні Голосіївський райсуд Києва взяв під варту двох колишніх поліцейських із Кагарлика – Сергія Сулиму та Миколу Кузєва, яких звинувачують у зґвалтуванні та тортурах. За крок до катастрофи опинилися гірники Кіровоградської області. У Кропивницькому понад сотня шахтарів вийшла на мітинг через двомісячну заборгованість по зарплатні. Крім того, через борги за електроенергію вже цієї п'ятниці на шахтах відключать світло, а це загрожує екологічною катастрофою для всієї області. На мітинг на центральну площу Кропивницького прийшли гірники Інгульської, Смолінської та Новокостянтинівської шахт. Задержки по зарплатам регулярно йдуть. Сім'ю чим кормити зараз? Нам за апрель місяць дали раз 2 тисячі в початку мая, потім ще 2 тисячі. Можна на 2 тисячі прожити? Скажіть, будь ласка. Те, що склалось на підприємстві, ми розуміємо. Але ми хочемо, щоб і зрозуміла держава нас. Ми стикаємося з цими проблемами, як кожна людина. Це комунальні послуги, банківські кредити. Малі діти, взрослі, школа, учоба. Кормілець один в сім'ї, жінка в декреті. А те, що склалось в державі, ми розуміємо. Ну, хочемо, щоб зрозуміли і нас. Без коштів держпідприємство «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», куди входять ці шахти, залишились через борги головного замовника – уранової руди. Причина, яка вивела сюди працівників, це невиплата. На сьогодні ми так рахуємо, що десь 550 мільйонів гривень на сьогоднішню дату – це десь така заборгованість. Коли комбінат має таку заборгованість, а цю, звідси у нас і не виплата заробітної плати. І саме головне, ну, можна так сказати, тому що ми отримали, комбінат, верніше, отримав попередження про відключення від електроенергії, яке буде в п'ятницю, 29 числа, з 10 години. Відключення електроенергії на шахтах – це екологічна катастрофа для області. Буде затоплення трьох шахт, діючих шахт, які на сьогоднішній день не погасили свої виробки, і може шахтні води можуть піднятися до рівня ґрунтових вод, і буде ґрунтових вод, зараження чорноземів, а також забруднення повітря. Це дуже велика загроза для населення Кіровоградської області та й в цілому центральної України. На мітингу гірники звернулися по допомогу до керівництва області. Однак ніхто з представників обласної адміністрації до них так і не вийшов. Якщо шахти такі відключать від електроенергії, гірники, які залишаться без роботи, обіцяють влаштувати безстроковий мітинг уже в Києві. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Добровільно-примусове злиття. Жителі села Хлистунівка на Черкащині протестують проти приєднання до їхньої ОТГ райцентру Городища. Свою громаду люди сформували ще 2 роки тому і вже обрали депутатів та голову. А от обласних чиновників така територіальна громада не задовольнила, тож її вирішили збільшити за рахунок міста та ще 3 сіл. Що це? Рідкісна похибка на шляху децентралізації чи намагання центру зберегти контроль над громадою, розбирався Станіслав Кухарчук. В цьому ангарі стоїть перше надбання Хлистунівської ОТГ – трактори новоствореного комунального підприємства. Півроку тому їх закупили коштом державної субвенції для розвитку громади, а це 5 навколишніх сіл. Нормально все, вбираємо ці мусорос, ну, як свалки, кладовища вбираємо, все по селах, мусор, все. Обкашувати будемо дороги, косілку придбали. Олег зізнається, про такі послуги селяни раніше могли тільки мріяти. Та зі створенням громади 2 роки тому це стало реальністю. Щоправда, розвиток підприємства, як і самої Хлистунівської ОТГ, тепер під сумнівом. Геть руки від громади!
«Геть руки від громади!» Плакати, гасла та розпач. Вікторія каже, жителі ОТГ на цей мітинг вийшли через рішення області приєднати до їхньої громади ще й райцентр та три сусідніх села. Думку людей навіть не спитали. Проти приєднання до Городища, тому що ми там жили вже. Ми там були і ми бачили, і знаємо, як це вибивати кожну копійку на щось, щоб зробити хоч щось. Перекривати нам дихання такими вчинками, я думаю, що це дуже підло. Голова ОТГ запевняє, громада самодостатня, бюджет 38 мільйонів гривень. Попри оптимізацію, вдалося зберегти всі садочки та школи, ба навіть підняти зарплати працівникам. Та люди побоюються, що всі надбання зникнуть з приєднанням райцентру. Городище буде керувати тими коштами, які будуть надходити в Городищенську об'єднану громаду. Ми вже цього не зможемо робити. І невідомо, як воно буде. Можливо, зачиняться школи, садочки зачиняться. А от міський голова Городища в укрупленні громади нічого поганого не бачить. Якщо така йде укрупнення, це цього не уникнути, треба створювати на території району одну громаду. Ініціатором такого об'єднання стала Черкаська обладміністрація. Мовляв, ОТГ хоч і має чималий бюджет, та на утримання керівного апарату йде понад 9 мільйонів гривень. Бюджету розвитку на цей рік громада не має, тож укрупнення не уникнути. Там немає практично бюджету розвитку. Ну, якщо утримання, ну, бюджет утримання, то да, умовно кажучи, яким чином ще побути в тому стані, в якому у нього зараз є, там рік чи два, ну да. А потім буде те ж саме, вони будуть казати, що у нас нема на отримання. Пропозиції та перспективний план об'єднання Хлистунівської ОТГ з райцентром вже розглядає профільне міністерство. Якщо чиновники всупереч волі селян створять Городищенську громаду, люди налаштовані перекрити залізницю. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Рейдери, здається, дрібнішають. Ну або ж аграрна галузь в Україні дійсно має велике майбутнє. Якщо колись при слові рейдерство на думку спадали одразу гірничо-видобувні підприємства, банки або ж заводи, то наступна історія про захоплювачів, які не погребували невеликою фермою. Власниця господарства, пенсіонерка, ще й ферму вона отримала у спадок від свого покійного сина. Але навіть ці обставини не зупинили спритників. Вони стверджували, що все не так. Деталі обурливої історії розкаже Марічка Мельник. Зінаїда Кондратенко показує господарство свого покійного сина. Пасовиська на 18 гектарах. У лютому 18-го жінка під час переоформлення документів дізналася, що право власності на цю ділянку вже рік як придбала невідома її столична ТОВ фермерська компанія «Гранд КМ». Вот этот чинный голова, Мирза Сергей, я не знаю его отчества, он подает, обращается в правоохранительные органы, там, в милицию, вот этому разумному следователю, и подает заяву, ну, заявление, чи позов, как им правильно называется, что мой сын присутствовал при сделке, вот этой купле-продаже. Хотя мой сын уже в 2016 году лежал в сырой земле. А документы начинают, вот эта купля-продажа, по-моему, они проходят, начиная с 2017 года. То есть уже год спустя, как сын умер. Наразі фермерське господарство «Гран» перебуває у власності Зінаїди. Та за словами помічника господині Руслана, земельну ділянку не раз намагалися захопити. Сказали, що там у тебе нові господарі. Ми приїхали, стояв кунг, стояли три охоронці, вон в цьому кунзі ми його перебрали, ну і не пускали. Це було захоплено, і вони вже продавали землю і все, і намитий пісок. Тут стояли, щоб ви розуміли, екскаваторів штук 5 і чотирьохосних мерседесів, мабуть, десятки. За словами жінки, відібрати ділянку хочуть на підставі документа купівлі-продажу. На ньому підпис і паспортні дані її сина. А сам він, мовляв, отримав гроші і зник. Експертиза довела, що документи всі фальшиві. Ви самі бачили цей паспорт. Я там, у мене ще лежить код, копія кода Женечкиного, ідентифікаційного. І їх код, то, що вони дали. Вони ж... Даже там розхождення. Вони вважають, що Кондратенко Євген живий і що суд
не повинен був визнавати цей договір недійсним. Будь-яке посилання в цьому листі на якісь експертизи, на те, хто був допитаний, звідки такі відомості, чим це підтверджується, немає. Дізнатися позицію іншої сторони нам так і не вдалося. Ми намагались зв'язатись із представниками слідства і з директором підприємства. Цей номер не є дійсним. Будь ласка, перевірте його ще раз та перетелефонуйте. На чергове судове засідання ані таємничий господар іншої фірми, ані його представники не з'явилися. Суд, зваживши на аргументи нинішніх власників, задовільнив клопотання пані Зінаїди та залишив земельну ділянку у її володінні. Марічка Мельник, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Новини телеканал Інтер. Масштабну спецоперацію через незаконне вирубування дерев провели на Волині. Правоохоронці обшукали помешкання 12 жителів селища Цумань. Ми вже розповідали про зухвалих крадіїв, які вирізують цінні дуби, а коли їх на місці злочинів застають лісівники, просто палять свої автівки разом із краденою деревиною. Більше про це розкаже Сніжана Сидорук. Силовики нагрянули з обшуками до місцевих жителів в Цумань через незаконне вирубування лісу. Виявлено два ножа металевих, предмет схожий на пістолет з магазином для відстрілу патронів, металевий предмет схожий на кастет. На нелегальних пилорамах знайшли свіжоспилені колоди і перероблену деревину. Все без документів і чіпів електронного обліку. Було вилучено холодну вогнепальну зброю, засоби зв'язку, яку використовували зловмисники під час своїх злочинів, які допомагали їм оперативно зв'язатись між собою, засоби стеження, які вони використовували для того, щоб стежити за пересуванням автомобілів співробітників лісової охорони. Це ті зловмисники, яких ще на початку травня на гарячому впіймали лісівників заповіднику Цуманська пуща. Однак їм вдалося втекти. А щоб замести сліди злочину, спалили свою автівку. За тиждень згоріло дві машини. Хоч Палій в балаклаві, але його впізнали, а через місяць затримали. Щоправда, весь цей час сім'ї майстра лісу, який виявив крадіжку дуба, погрожували. Ми її дочці доганяли, обганяли, тормозили, блокували машину. От. Також відрізали шлагбаум, підвозили, підкидали під будинок. Таким чином намагалися тиснути на мене, щоб я нічого не розповідав, не влазив в цю справу. Всі порубки це розставляють фішки ті самі, які спостерігають, де їздить сама лісова охорона. Їдемо на місце нещодавньої порубки. З десяток пеньків – усі дуби. Лісівники кажуть, дубокради тут спричинили збитків майже на 70 тисяч гривень. В Цуманському регіоні діє така групіровка, яка має понад 20 чоловік. Вони постійно один одного підтримують, ті самі фішкарі. Вони, до речі, залучають неповнолітніх дітей. Це легкі заробітки. Це не треба нічого робити. Ніч не поспав, заробив, грубо говоря, 1000 євро. За один куб дуба на чорному ринку дають до 500 євро. Отож, кілька дерев з Цуманської пущі коштують більше, ніж спалені авто, розказують лісівники. Крадіжки дуба минулого року порядка 70 випадків було. В цьому році вже 21 випадок вже в цьому році здійснено незаконної порубки дерев. Загальна сума збитків вже за цей рік порядка 450 тисяч гривень. Вже за цей рік. За крадіжку лісу злодіям загрожує до 7 років за ґратами. Лісівники сподіваються, що після спецоперації силовиків хоча б кількох усе ж таки покарають. Інакше, кажуть, знищувати цінні дерева на Волині будуть ще більш зухвало. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Волинська область. Ну і далі давайте вже про приємне. Найвідоміша сучасна казкарка Британії та й світу потішила читачів новою дитячою книжкою. Джоан Роулінг безкоштовно публікує в мережі казку «Ікабог». Ніяк не пов'язано зі світом Гаррі Поттера. Її події розгортаються у вигаданій країні Корнукопії. Цю казку Роулінг створила ще понад 10 років тому для своїх дітей. Однак тоді вирішила не публікувати. Але в умовах карантину, коли діти по всьому світу змушені сидіти вдома, письменниця передумала. Книжка виходитиме окремими частинами до 10 липня.
Америка повертається у космос. Уперше за 10 останніх років Штати відправлять у власний космічний корабель із 2 астронавтами на борту. Весь цей час їм доводилося купувати квитки на МКС у Росії. Дмитро Анопченко стежить за подіями. Космодром на мисі Канаверал. Саме звідси стартували знамениті шатли. Аж допоки Барак Обама повністю не згорнув проєкт. Мовляв, надто дорого він обходиться Америці. Кожен старт коштував $1 мільярд. І лише за 10 років Ілон Маск таки зміг створити власний корабель «Фалькон», який сьогодні уперше виведе на орбіту капсулу із 2 американськими астронавтами. В ті хвилини тривають останні приготування до старту. Що цікаво, це старт в період епідемії. І в НАСА страшенно боялося занести коронавірус ще й на Міжнародну космічну станцію. Тому 2 астронавтів спочатку перевірили, потім посадили на 2-тижневий карантин. Ну і дезінфекція просто фантастична. Протерти антисептиком і простерилізувати мали все і всіх. Так само на оглядовий майданчик не пускатимуть глядачів і навіть рідні астронавтів не прийдуть. А спостереження за стартом завжди було улюбленою розвагою американців. Для цього навіть квитки продавали. Цього разу лише телетрансляції, виняток тільки для президента і віцепрезидента, які прибудуть особисто. За планом все станеться за півгодини до опівночі за київським часом. І тут теж цікавий момент. У астронавтів, по суті, one-way ticket, оскільки поки що не вирішили, скільки саме вони перебуватимуть на МКС. Буде це, скажімо, місяць чи 3. І коли їх повернуть на землю? 10 років тому я був на борту останнього в історії шатла перед стартом, і нам тоді показували кабіну. Ви не повірите, там були крісла лише для 2 людей, зокрема і командира. Ну, а решта екіпажу мали сидіти просто на підлозі. Ну і зараз новий космічний модуль, його вже не НАСА створювала, а Ілон Маск, тому він максимально комфортний. Ось подивіться, ергономічні сидіння, 4 ілюмінатори, сенсорні екрани, через які здійснюється управління, і навіть клімат-контроль, щоб кожен астронавт мав виставити комфортну для себе температуру. І подвійна система керування, основна із Землі і резервна із самого модуля. Цікавість до процесу управління модулем така, що навіть випустили онлайн-симулятор. Ось дивіться, кожен охочий може тут спробувати керувати модулем і пристикувати капсулу з екіпажем до Міжнародної космічної станції. Картинка точнісінько, як астронавтів. За одним лише винятком ти можеш пробувати знову і знову, тоді як екіпаж не має права на помилку. Ну і сьогоднішній день для Сполучених Штатів – це ще і день космічної незалежності. Адже розривається контракт із Москвою. До цього американських астронавтів на орбіту доставляли росіяни, брали за це шалені гроші. Ціна за останні роки збільшувалася у 4 рази. $90 мільйонів коштував такий квиток на орбіту для американців. Ну і зараз цієї залежності Америка позбавляється. І саме тому для Сполучених Штатів настільки важлива і настільки принципова сьогоднішня подія. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ну і, звісно, варто нагадати, що трансляцію запуску можна буде подивитися в інтернеті, у мережі. Це станеться о 23:33 за київським часом. На цю годину у нас усе. Мої колеги вже готують на 20-ту годину випуск подробиць. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре.